Я би хотіла собі зошит такий пухнастий-пухнастий. Ще олівці, ручки, старачки всякі. Семирічна Юлія менш як через місяць йде в другий клас. Дівчинка каже, хоче рюкзак з мавкою. Пішла в перший клас, то радість така, ну, але в нас так вийшло, що наш тато загинув іменно 1 вересня, і він так не побачив навіть фотографії, коли вона пішла в перший клас. Тато 5-річного Гліба також загинув під час повномасштабної війни. Його мама Олена збирає сина в садочок. Там і спортивний костюм, і все, там хлопчик, то в ньому одягу йде дуже багато, особливо шкарпетки, перевзуття, рюкзаки, то взагалі я не знаю, що в укритті вони з ними роблять. Буває таке, що сьогодні йде, завтра вже приносить той рюкзак порваний, ну так як хлопчик. Олена та Тетяна є учасницями соціального проекту «Мій тато – герой». Допомогти зібрати їхніх дітей до школи вирішили в благодійному фонді «Карітас» під час щорічної акції «Шкільний портфелик». Цього року нам пощастило, тому що у нас класна колаборація з Карітасом. Нас запросили наших діток, і наші діти будуть одягнуті до 1 вересня. У нашому проєкті «Мій тато – герой» всі діти – це загиблих військових, або ті, що в полоні, ми допомагаємо, або ті, що втратили кінцівки. І в нас більше 30 сімей, і сім'ї, які отримують шкільний рюкзак, це буде більше 15 сімей, які йдуть в перший клас або йдуть в школи і потребують. Цього року в нас є до 500 діток, тобто з різних проєктів ми обрали тих, які найбільше потребують цієї участі в цієї акції. Як тільки ми стартували з цією акцією, ми оголосили в наших соцмережах, що ми розпочинаємо цьогорічну акцію, розповіли про тих діток, для яких ми будемо це все робити, збирати цю канцелярію. Почали люди приходити в Карітас, почали приносити хтось там якісь там речі, якісь зошити, якісь канцелярську приладдя і також ранці, бо ми так само приймаємо шкільні ранці, щоб вони можуть бути використані, так, не обов'язково нові, але важливо, щоб вони були в гарному стані, щоб вони були чистенькі, щоб вони були охайні. Одна з благодійниць, яка захотіла долучитися до наповнення шкільних портфеликів – тернополянка Оксана Мальвічко. Жінка каже, дізналася про акцію із соцмереж. Ось такі пеналики різні. Мене дуже зворушила ця акція, не могла пройти повз неї, що з цього року допомагають нашим діткам захисників. І я теж хотіла долучитися до цієї акції. Хлопці, які на війні, вони всі зараз стали рідними нам, і ми за них вболіваємо і переживаємо. Долучитися до акції «Шкільний портфелик» можна, пожертвувавши гроші чи принісши шкільне приладдя. Триватиме вона до 27 серпня. Ми речі приймаємо в нас в Карітасі. Це, напевно, найпростіший спосіб, так, тому що Карітас працює від ранку від 9 години до 6 години вечора. І можна принести, залишити в нас в секретарії ці речі. Або можна також залишити в магазинах, де ми розміщуємо наші скриньки. Оксана Максимлюк, Василь Пенчук, Суспільне новини, Тернопіль.